Ну і розпочинаємо огляд карти бойових дій. І от перша наша мітка стоїть не просто так на півночі нашої держави, тому що попри те, що лінія фронту нині вона в першу чергу на сході України, на півдні України, але не забуваємо, що по суті лінія фронту – це весь державний кордон України з Росією на півночі нашої держави. Ну і це стосується навіть території, яка дотична до Білорусі, адже також росіяни використовують Білорусь як такий стратегічний плацдарм, звісно, вже не для наземного компоненту, але для авіаційного компоненту свого, і також для ракетних ударів неодноразово використовувалась Білорусь, тому лінія фронту, насправді, вона дійсно проходить по державному кордону, плюс сама лінія фронту – лінія зіткнення. Також хотів би нагадати, що дійсно там, де Брянська область межує із Чернігівською областю, так, ми нагадаємо, що був прильот безпосередньо в Новгород-Сіверській бригаді, в Новгород-Сіверській, перепрошую, територіальній громаді. Там загинула, на жаль, дитина, і от було влучання ось цієї ФАП-500 авіаційної бомби, 500-кілограмової, важкої, по школі, і от хлопець 14-річний був біля школи, на жаль, загинув. Це ще раз показує, що не можна говорити, що от де окупували територію, і там все, там мир, там безпечно. Зовсім ні. Прикордонні території, а також ті території, які були відносно недавно деокуповані, там все одно є ризик ще вибуху, наприклад, замінованих територій, тобто там залишилися міни, там розміновувати цю територію доведеться роками. Ну, якщо ми говоримо про північ нашої держави, то, звісно, що тут небезпека біля прикордонних територій, тому що авіація російська, тактична, вона здатна перекидати через державний кордон усі бомби ФА-500. І таким чином ми бачимо, що від державного кордону до ось локації, яка була під вогневим ударом, так, то кілька десятків, пару десятків кілометрів, це для тактичної авіації, для скидання ФАБ-500 цілком така звичайна відстань. І саме тому ми розуміємо, що північ нашої держави також в небезпеці. І тому потрібно збільшувати кількість протиповітряної оборони систем для того, щоб літаки навіть не наближалися до нашого державного кордону. Це можна робити за допомогою далекобійних систем, таких як Петріот, хоча розуміємо, що Петріоти на всі локації, просто їх не вистачить, їх не може бути так багато. Саме тому ми розбудовуємо нашу систему ППО і за допомогою інших систем, таких як Айріс-Ті і Сам-Ті. Якщо ж ми говоримо про лінію зіткнення, про лінію фронту на сході нашої держави, то зрозуміло, що ми завжди згадуємо Куп'янськ і згадуємо Креміну, але от в районі Куп'янська взагалі таке затишше, тут ворог взагалі не проводить ніяких наступальних дій, тут артилерійські дуелі, такі свої позиційні бої локальні, але не більше. А от в районі Креміної і далі відбуваються такі важкі досить бої, особливо в районі лісу, на південь і на захід від Діброви, ну і на південний схід також. Ми розуміємо, що ворог докладає максимум зусиль для того, щоб вийти до річки Сіверський Донець. Однак ми розуміємо, що попри його старання, попри його перекидання якихось резервів, нічого не виходить. І бачимо, що за останній тиждень лише на одному напрямку, на південь від Кузьминого, ворог зумів просунутися в районі Серебрянського лісництва. Ну от практично можемо сказати, що на 300 метрів, можливо, на 400 метрів, але не більше. Це мова про один напрям, про одну локацію. Це, звісно, неприємна ситуація. Однак з такими темпами ворог до Сіверського Дінця дійде точно не скоро. І поки він дійде, то зрозуміло, що відбудеться уже контрнаступ Збройних сил України. Далі поговоримо ще, що відбувається в районі Білогорівки. Бачимо, що біля Білогорівки, Золотарівки, Верхньокам'янського в цьому районі також відбуваються наступальні дії ворога, однак вони безуспішні тут в районі Білогорівки висоти, і ворог далі просуватися неспроможний. Далі, якщо ми говоримо про Солидарсько-Бахмутський, ось цей напрямок відтинок фронту, то тут ситуація також без особливих змін на флангах. Зрозуміло, що найбільш напружена ситуація в районі Хромового, де ворог накопичив також свої резерви, намагається своїми ось цими м'ясними хвилями все-таки зайняти трасу, яка йде з Бахмута через Хромове на часі в Яр, але я нагадаю, що тут без особливих змін, і наші воїни мужньо тримають оборону
в районі Хромового. Ми знаємо, що там важкі бої, і бачили і попередні тижні відеокадри, як наші оборонці тримають тут свої позиції, тримають окопи, як намагаються кількома хвилями заходити росіяни, але все-таки під вогнем наших оборонців вони або залишаються на землі 200-ми, або відступають під шквалом нашого вогню. Ну і безпосередньо про Бахмут хотіли поговорити, про самі околиці міста. Розуміємо, що тут ситуація складна, однак вдається навіть і контратакувати. От нагадаємо слова командувача сухопутних військ Олександра Сирського, генерал-полковника, який заявив, що нашим воїнам вдалося в Бахмуті контратакувати. І ми розуміємо чудово, що це складними зусиллями відбувається, але от навіть на карті Deep State можемо побачити, що вдалося відкинути дещо ворога з тих позицій, які він зайняв перед тим. Саме тому дуже важливо відкинути ворога і не дати ворогу зайняти ось цю важливу магістраль, ось цю важливу дорогу. Ми бачимо, що ось ключова дорога Чайковського проходить. Ворог намагався попередні дні захопити її, взяти під свій контроль. Але от розуміємо, що ця дорога – це ну такий останній форпост, який відмежовує ворожі позиції від українських позицій на заході міста. Тому дуже важливо утримати також цю так звану рокаду, так, дорогу, яка проходить вздовж лінії фронту практично. Ну і ми розуміємо, що все-таки вдалося так відкинути нашим воїнам на практично сотню метрів Бахмуті. А я нагадаю, що сотня метрів для Бахмута це навіть багато, тому що зараз в Бахмуті тривають бої за не те, що вулиці, за будинки окремі. Будинок – це може бути там десяток метрів, два десятки метрів. Ми розуміємо, що тут дійсно відбувається за кожен квадратний метр дуже важкі бої. І відкидання на сотню метрів ПВК «Вагнера» нашими бійцями від вулиці Чайковського в попередні дні – це великий героїзм і заслуга наших воїнів, і можливість протриматися на західних околицях Бахмуту, в західній частині міста – довше, тим часом сковуючи ворожі війська і давши змогу нашим військовим підготуватися до контрнаступу. В цьому є і замисел. Якщо ми говоримо про південний фланг, то традиційно окупанти намагаються до Іванівського просунутися з півдня, однак без особливих змін. Тут я нагадаю, що за даними аналітиків Deep State, 137-й парашутно-десантний полк зі складу 106-ї повітряно-десантної дивізії дислокований, однак ми розуміємо, що це тільки гучна назва, там полк, насправді вони настільки вже знекровлені і потріпані, ці російські підрозділи, що може таке бути, що у полку, наприклад, буде боєздатний лише, наприклад, один батальйон або навіть і то менше. Далі, якщо ми говоримо про Авдіївку, то тут ситуація складна, тут ворогу частково вдалося просунутися на окремих напрямках, але от і бачимо, що, наприклад, на південь від Спірного було уточнення аналітиків Deep State, і от вони показали, що на південь від Спірного все-таки всі розуми перейшло і вибито було окупантів з однієї посадки. Хоча разом з тим ворог активно наступає, намагається наступати в напрямку Невельського, Первомайського, ну і намагається традиційно зайти в тил Авдіївського гарнізону через Опитне і Водяне. Бачимо, що в районі Водяного ось такий невеличкий апендикс, можна сказати, так, використовують росіяни такі невеличкі просування, такі апендикси для того, щоб далі займати посадки і просуватися в тил. Такі, до речі, і, можна сказати, невеличкі просування. От на схід від Вугледару можемо схоже побачити ситуації, коли посадка займається для того, щоб використовувати. Це навіть не плацдарм, це просто посадка для того, щоб просуватися далі. І зрозуміло, що вона обрізається нашою артилерією досить якісно і ефективно, але все-таки наші воїни не поспішають вибивати, безпосередньо піхота не поспішає вибивати з цих позицій росіян, тому що ну, немає особливої потреби. Тому що якщо росіяни заходять в цю посадку, то все одно наша артилерія їх знищує. Тим паче, що немає якоїсь загрози тактичного навіть значення оцих посадок на прикладі Вугледару, так, на сході від міста. Зрозуміло, що якби вони пішли вже далі до траси, яка з'єднує Вугледар, і туди пішли на Костянтинівку, то зрозуміло, що вже є сенс наземної операції з
наприклад, вибиття з цих посадок ворога. А от так, як ми бачимо ці ситуації, то просто наша артилерія, наші дрони планомірно знищують. Тобто така собі мишоловка. Заманюються російські військові, і далі вони в цій посадці просто знищуються. Тим паче, що посадки як такої там уже немає, тому що коли артилерія падає уже багато-багато тижнів поспіль, то всі дерева, всі кущі, вони просто зрізаються, і залишається там гола така посадка практично. І лише окопна лінія, яка нічим зверху особливо не прикрита. На жаль, це працює в дві сторони, тому що артилерія дійсно зрізає як ножицями посадки, і працювати, коли немає прикриття, немає зеленки так званої, дуже складно. Зрозуміло, що росіяни особливо полюбляють будувати багаторівневі навіть свої земляні такі рови. Вони як кроти окопуються в землі, там дворівневі в них є такі підземні окопи, можна сказати. Але все одно наші воїни артилерією і дронами камікадзе викурюють окупантів з таких позицій. На цьому у мене все про південь нашої держави, про Запорізьку область, Херсонську область і Крим будемо сьогодні говорити з нашими наступними експертами. На цьому ж у мене все.